На базі Смілянського центру соціальних служб продовжує діяти видача гуманітарної допомоги від дитячої точки «Спільно» під патронатом ЮНІСЕФ. Разом з міською лікарнею вони організували акцію. Жінкам, що відвідують жіночу консультацію, вручили набори одягу для дітей від 0 до року. Сьогодні гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ отримали більше 30 смілянських родин, які знаходяться на обліку у лікарні. Подібні акції та заходи планують проводити якомога частіше. Минулого разу подібна зустріч відбулася у травні. Дуже радий, що наша акція стає вже традиційною. Ми сьогодні знову на базі жіночої консультації маємо змогу підтримати сім'ї, які виховують діток до 1 року. Сьогодні ми їм даємо набори одягу і книжечки, які розвивають, що носять характеру, і дитячі речі, які стануть в нагоді молодим мамам у вихованні і догляді за дитиною. Акція наша проходить у рамках проєкту від ЮНІСЕФ підтриманий. Проєкт називається «Спільно», він функціонує вже майже рік на базі Центру соціальних служб, і вони нам періодично надають підтримку у вигляді ось таких речей. Крім того, що ми можемо матеріально підтримати речами гуманітарної допомоги, крім того, в нас є на базі Центру багато психоемоційних заходів з підтримки сім'ї і дітей. Це і розвиток дитини, розвиток батьків як дитини, формування навичок відповідального батьківства. Ці заходи розраховані кожного місяця нові, і ми їх анонсуємо, і ви можете з ними ознайомитися, доєднатися до нас. Крім того, отримати набори, такі як я перед цим говорила, ви можете на дитячій точці «Спільно», яка знаходиться на першому поверсі готелю «Сміх». Там щоденно є працівники, які можуть відповісти на ваші запитання про виховання дітей і отримати допомогу ось у вигляді такого одягу. До речі, дитяча точка «Спільно» підготувала ряд цікавих заходів для дорослих та дітей. Зі списком можна ознайомитись на сторінці Смілянського центру соціальних служб або на сторінці міського голови у Фейсбуці. Тож не втрачайте можливості. Дитяча точка «Спільно» рада відкриває двері для бажаючих отримати набори одягу. Плануйте власний розвиток та розвиток дітей вчасно, попередньо зареєструвавшись за адресою місто Сміла, вулиця Соборна, 91, в приміщенні готелю «Сміла».